Як стверджують фахівці з охорони навколишнього середовища, екологічна ситуація у Тернополі є цілком стабільною. Сміття вивозять своєчасно, якість питної води відповідає санітарним вимогам. Усі інші показники також у нормі. Подробиці – далі. Малишинське сміттєзвалище знаходиться в третій охоронній зоні Верхньовачівського водозабору, тобто на певній серйозній відстані. І по результатах спостережень, як відомчого лабораторного контролю, який веде наше підприємство, так і того контролю, який щомісячно проводять працівники санстанції, а також я ще хочу наголосити, що є ще незалежний контроль, який проводиться за кошти міської ради, то, в принципі, за результатами цих досліджень, у воді, яку ми постачаємо як централізоване водопостачання для тернополян, жодного разу не спостерігався вплив Малишинського сміттєзвалища.